Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про порушення законодавства, що фіксують спостерігачі напередодні виборів. З нами голова Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Станіслав Жолодів, голова правління Комітету виборців України. Має 3 вищі освіти, кандидат технічних наук. Протягом багатьох років займається моніторингом та аналізом виборчого процесу на регіональному та загальнонаціональному рівнях. Одружений, виховує доньку. Хобі – подорожі. Станіславе, рада вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Ваша загальна оцінка перебігу виборчого процесу станом на кінець вересня. Які вже є порушення, які, чи всі політичні гравці основні у всякому випадку почали роботу з електоратом, з виборцями? Ми можемо поділити ситуацію на 2 таких кластера. Перший – це загальнонаціональний, це все, що пов'язано з організацією та адмініструванням виборчого процесу з боку Верховної Ради України, з боку Центральної виборчої комісії. І другий – це вже регіональний контекст, як відбувається безпосередньо виборчий процес на окремих територіях, в окремих населених пунктах, громадах і так далі. А якщо ми будемо дивитися на загальнонаціональний, то ми працюємо вперше за виборчим кодексом. Новим. Ну, він взагалі перший у нас прийнятий, бо попередній був прийнятий Радою, але був ветований президентом. І тому ми маємо були новий... окремі закони, да, але вони не були кодифіковані. Так, так, так. І зараз ці закони, 3 основних виборчих закони, зведені в єдиному документі. Певним чином це поліпшує процедурні моменти. З іншого боку, є велика кількість проблем невпорядкованості, наприклад, загальної частини кодексу з частинами, пов'язаними з окремими видами виборів. Ну, я сподіваюся, що законодавці все ж таки вдосконалять ситуацію. Тим більше, що в Раді є зараз 2 законопроекти, які пропонують певні зміни, особливо вони стосуються технічних аспектів виборчого процесу, не політичних, а саме технічних. І в будь-який момент може початися розгляд цих 2 законопроєктів. Поки що... але вони не будуть стосуватися місцевих виборів, напевно, це вже парламентська, президентська. Ну, вони там взагалі стосуються наступні. Норм кодексу, деякі з них стосуються і місцевих виборів. Я маю на увазі проведення саме цих виборів. А от вже тут... за такими правилами, як вони є, чи ні? Ну, наскільки я розумію, наша монобільшість може зробити все, що завгодно. Тобто те, що ми міняємо менше, ніж за рік виборчу систему і виборче законодавство, і це абсолютно недемократично і визнано всіма міжнародними інституціями, це також нікого не турбує. Тобто по логіці процесу ми повинні були б ці вибори проводити ще за минулим кодексом, законом, вибачте, або залишити той кодекс, який був прийнятий Верховною Радою попереднього скликання. Залишалося більше, ніж рік до наступних виборів, і це була б нормальна ситуація, коли встигла би держава підготуватися для проведення таких виборів. У нас такої ситуації немає, на жаль. Тому, так, поки що ці законопроекти без розгляду залишаються, і я сподіваюся, що так воно і буде, бо міняти правила гри під час гри, ну, це навіть для нашої монобільшості занадто складна ситуація. А другий момент – це Центральна виборча комісія, яка отримала нові великі повноваження. Наприклад, вони зараз мають можливість визнавати території, на яких буде проводитись експеримент з онлайн-голосуванням. У них залишаються функції, пов'язані з розробкою рекомендацій щодо обмеження виборчого процесу у зв'язку з ковідом, з епідеміологічною ситуацією і так далі. Ну і третє, це взагалі стосується всієї центральної влади. Тобто досі у нас не існує єдиного координуючого органу, який би опікувався розробкою рекомендацій щодо виборчого процесу під час пандемії.
Якщо ми будемо порівнювати з іншими країнами, які під часи пандемії проходили вибори, а ми вже з'ясували, що ніяка пандемія, ніякий карантин не перешкоджає виборчому процесу. І всі країни, які проводили вибори влітку, вони це підтвердили, це ніяким чином не впливає. І як головна демократична процедура, вибори відбуваються навіть з жорстких, в червоних зонах, в країнах. Ну, зараз ми Дніпро і область, я маю на увазі, у жовтій. Ну, а я кажу в загальнонаціональному контексті, якщо ми будемо брати, то, наприклад, в Чорногорії, яка була в червоній зоні, вибори відбувалися національні і без жодних проблем це було організовано. Поки що ми не маємо такого органу, який би міг достатньо легітимних підстав для того, щоб констатувати, що тут ми от такі обмеження, тут такі. А у нас є рекомендації окремих посадовців, як то там головного епідеміологічного лікаря, або там міністра охорони здоров'я, або прем'єр-міністра і так далі. Але це все заяви однієї людини. А подібні питання треба вирішувати колегіально. Тобто, я так розумію, що Центральна виборча комісія не знає навіть, як реагувати на подібні заяви. Звісно. Да? Тобто, їм треба організувати процес, але коли вони чують з різних джерел, про ну, інформація, яка протирічить сама собі, ну це ускладнює процес. І потім же ж на підставі якихось тільки офіційних документів вони можуть розробляти свої рішення стосовно там введення, наприклад, онлайн-голосування. Ну, або так, щось на подібне. Слова зважати, це себе абсолютно не поважати, да, як орган так влади. Пане Станіславе, я хотів би трішки поговорити про такий регіональний наш зріз. Вже почали роботу фактично обласна комісія, міська комісія виборча. Да, от як ви оцінюєте їх роботу? Ну, вони давно вже почали роботу. Угу. І ну, вже так, вчора був останній день подання вже документів щодо реєстрації політичних партій, суб'єктів виборчого процесу та потенційних кандидатів на посади місцевих голів. Як можна оцінити діяльність Дніпропетровської обласної? Ну, от коли ми проводили як тренінгові сесії від Центральної виборчої комісії, і в тому числі у нас була Дніпропетровська обласна комісія, то ні голова, ні заступник не брали участь у цій зустрічі, у цьому навчанні. І це вже показово, бо, наприклад, Запорізька комісія була присутня, обласна, в повному складі, і з головою, заступником, секретарем весь керівний склад був. У нас чомусь вони вважають, що недоцільно їм отримувати свіжішу інформацію від Центральної виборчої комісії, чомусь новому навчитися, незважаючи, що ці люди вперше працюють на такому рівні, як керівництво обласної виборчої комісії. І я вже не враховую нове законодавство і нову виборчу систему. Ну, це за бажанням, я так розумію, було. Але все звісно, таки, але це от таке наполеглива рекомендація ЦВК пройти подібне навчання, сертифікацію. Вони цього не зробили. І от всі інші дії, вони от якось так і виглядають. Ми бачимо, у нас багато нових людей потрапили до складу ключових територіальних виборчих комісій і в містах, і в області, і на рівні нових районів. А нових, я в сенсі, вони не мали попереднього досвіду роботи в таких самих рівнях виборчих комісій. Тобто десь половина з тих, з ким ми працювали, вони вперше взагалі беруть участь у роботі територіальних виборчих комісій. І це буде, звісно, ускладнювати процес. Це буде вносити певний навіть хаос в роботу, коли люди вперше без досвіду і взагалі з новим законодавством, нової виборчої системи. Да, до речі, щодо обласної комісії була така цікава ситуація. Да, от відомо, що вона знаходиться в приміщенні нашої Дніпропетровської обласної ради. Да, пожежні машини були да, швидкі допомоги. Потім у поліції наступного дня заявили, що це була вчення СБУ. От яка у вас інформація щодо цього? Ну, те, що ви кажете, у мене така сама інформація є, що це було навчання Служби безпеки України з використанням фахівців з надзвичайних ситуацій, але, вибачте, проводити подібні навчання в останній день подання документів потенційними суб'єктами виборчого процесу – це цілковите використання адміністративного тиску, адміністративного впливу. Вони в цей день мали можливість
подавати без жодних обмежень, приносити документацію щодо подання і так далі. Тобто ми зараз бачимо просто зловживання. З боку, ну вони могли це зробити сьогодні, нічого б не змінилося. Або позавчора, нічого б не змінилося. Але в останній день подачі документів я б на місці тих суб'єктів виборчого процесу, які зіткнулися з такою ситуацією, просто зараз подавав би до суду ініціювати впровадження, бо це зловживання і відвертий адміністративний тиск, можна так вважати. Але стосовно інформації у вас немає? Чи вплинуло це на подання документів у тому плані, що когось, можливо, не зареєстрували? Чи, ну, зрозуміло, що точно ми будемо знати це, напевно, 29 числа? Да? Так. І з обставини, з яких не змогли партії зареєструватися, ми дізнаємось. Бо у нас 29-те – це останній термін, коли територіальні виборчі комісії повинні прийняти рішення про реєстрацію або про відмову в реєстрації. І тут ми навіть не знаємо, хто приїжджав в цей час і кого не впустили, які партії залишились поза нормальною процедурою подання. Я взагалі не розумію, ну це робилося тільки з однією ціллю – зірвати останній день подання документації. І оскільки у нас, ну, зрозуміло, хто контролює Службу безпеки України, всю силову вертикаль, це центральний рівень, а і представництво центральної влади на регіональному рівні. Тому також це зрозуміло. Але, з іншого боку, у цей же самий день подавали документи і від правлячої партії. От цікава така ситуація. Ну, я не знаю подробиць поки що. Давайте ми почекаємо. Так, ну, це почекаємо. Відбулося тільки вчора, да. Бо вона дуже така контроверсійна інформація, яка у нас є. Я не хочу нікого там зараз обвинувачувати. Ну, це виглядає як тиск, адміністративний вплив і все, що з цим пов'язано. А далі ми подивимося, як це вплинуло насправді. І, наприклад, по Дніпровській міській комісії також у нас є питання певні. Ми взагалі спочатку думали звернутися до Центральної виборчої комісії. Це не скарга і не за роз'ясненням, а просто довести до їх відома. Потім вирішили, що, можливо, це можна буде з'ясувати на місцевому рівні. Тобто те, що ми побачили в перший день подання документів на реєстрацію партій та кандидатів на місцевих голів, комісія, маючи вже документи однієї з політичних сил, відмовляється їх розглядати. Причому мотивація абсолютно дивна, там, що вони втомилися, що в них немає на це часу і так далі. Навіть коли одні члени комісії міської звертають увагу, так подивіться, ось у нас вже є, і ми можемо їх розглянути, інші от починають от так, таким чином саботувати процес. Взагалі-то там ще одна була проблема. Вони відмовились прийняти окремий графік розподілу повноважень між собою на час, от на цей період дуже важливий, як подання, прийняття, розгляд та прийняття рішень по реєстрації. Це також виглядає дивно. Я не хочу зараз знову ж казати, що тут є якась заангажованість або політична упередженість. Я сподіваюся, що йдеться просто про людський фактор, і або люди недостатньо кваліфіковані для того, щоб виконувати таку роботу, що там немає політичного впливу. Хоча я не можу так само це виключати. Пане Станіславе, до речі, я хочу уточнити, ви все-таки не перший рік займаєтесь виборами, да, спостереженням за виборчим процесом. От загалом, на кого більше і на що більше зважають, скажімо так, члени комісії, да, міської, обласної, районних комісій? Це на те, що їм говорять у їх партіях, власне, від які вони представляють, чи, власне, на законодавство? Що для них є первинним? Те, що ви первинними назвали. Тобто політична доцільність? Звісно. Вони є суб'єктами висування від політичних партій, які так само є гравцями на цих виборах. І, звісно, там присутній елемент афілованості і підконтрольності. І ми постійно на виборах це бачимо, особливо це проявляється на місцевих виборах, коли навіть регіональні проекти, місцеві проекти, як, наприклад, «За майбутнє», які мають потужні позиції фактично тільки в двох регіонах України. У нас на Дніпропетровщині та на Волині. То і у нас і велика кількість членів комісії від даної політичної сили. І достатньо
високий вплив на цих членів комісії з боку даної партії. Тобто це абсолютно звичайні речі. Не нормальні, а звичайні речі. Це постійно трапляється. На жаль, буква і норма закону, ну, особливо зараз, коли вони нехтуються навіть першими особами у державі, я до цього зараз і перехожу, фактично, там, як використання службового становища президентом під час поїздок агітаційних за бюджетні кошти, як використання Служби безпеки України, яка замість того, щоб виконувати обов'язки по захисту всієї країни, займається перевіркою можливих кандидатів до партії, від партії «Слуга народу». І про це офіційно оголошується. Коли Так, і, до речі ж, були ці скандали, зокрема, у Дніпрі, да, коли, власне, Служба безпеки робить обшуки, да, там займається фактично господарчою діяльністю, звісно, а не захистом звісно, безпеки. Звісно, що можна казати тоді про кричуще порушення проведення партійної конференції в Національному університеті Шевченка в так, Києві? Так, такого не відбувалося ще ніколи. Це абсолютне правопорушення, причому не тільки виборчого процесу, а й закону про освіту. Чітко у нас оговорюється. А з чийого боку? З боку президента, з боку партії чи з боку керівництва університету, яке все-таки дозволило проведення подібного заходу? Ну, президент тут, оскільки він знаходиться поза межами виборчого процесу, то це не його компетенція. Це адміністрація вищого навчального закладу та партійна вертикаль правлячої партії. От вони фактично порушили, ми ж не знаємо, як це відбувалося. Можливо, це був просто елементарний тиск, адміністративний вплив. Як там, це було? Там начебто є домовленість, там договір, документи, да, що певна проплачена така акція, да, тобто університет. Так, це ж неприпустимі речі. Ніякий договір не виправдовує це, ніякі господарські відносини політичних суб'єктів з закладами освіти неможливі. У нас це заборонено напряму законом. Та слухайте, я пам'ятаю, я ще в школі навчався, коли у нас вивішували оці плакати «За єдину Україну» і таке інше. Це так само, це порушення. Це 2002 рік. Це був, порушення. Да. Це неприпустимі речі. Ну, це абсолютно. Вже давно, але таке я пам'ятаю, да, ну, ще з шкільної скам'ї. Як ну, звісно, кажу. Коли це там відбуваються якісь перегини на місцях, вони час від часу трапляються. От у нас, наприклад, по області бігборди обласної державної адміністрації завішені агітаційними матеріалами правлячої партії. Що це? Як не конфлікт інтересів, зловживання, використання фактично бюджетних коштів місцевого бюджету зараз для агітації за певну політичну силу. Ну, давайте так, пане Станіславе, це, я наскільки розумів, в судовому порядку не доведено, що є використання бюджетних коштів, тому а ми як не можемо говорити. Проплачуються обладміністрацією ці борди, це їх власність, ні, ну, і на них розміщується агітація за конкретну політичну так, але, силу. Так, але, наскільки я знаю, ніхто до суду не подавав. Не подавали. От, ми не можемо без рішення суду говорити, що добре, вони користуються бюджетні кошти. Але, ну, треба на це звертати увагу. Якщо власником рекламної площі є якась інституція державної влади або місцеве самоврядування, не можна ні в якому випадку це використовувати в агітаційних цілях за будь-яку політичну силу будь-якого кандидата. Так, пан Станіславе, я хотів би трохи так повернутися до роботи нашої міської, обласної комісії. От якщо загальну оцінку давати, чи є вона прозорою? Достатньо прозорою вона є, особливо міської комісії, постійно йдуть стріми, тобто ми бачимо все, що відбувається, навіть без присутності фізичної. Ну, головна форма роботи виборчої комісії – це засідання. Засідання ми можемо моніторити повністю, усі засідання дистанційно, і не можна казати, що якісь там відбуваються речі. Ну, от ми побачили. Ми про це відразу сказали, там є такі-то, такі-то, це не порушення, ще раз кажу, це просто дивно виглядає ситуація. І там, де треба було б щось зробити, вдосконалити процес, і вони можуть це зробити, вони чомусь цього не роблять. От це якось дивно для нас. Ну і у нас же ж на цьому тижні відбувалися партійні конференції, висування партії кандидатів, здебільшого вони пройшли, як це передбачено законом, тобто офіційні повідомлення з акредитацією представників засобів інформації, офіційних спостерігачів. Переважна більшість партій так і зробила. Були деякі там окремі технічні проблеми у деяких партій, і одна єдина політична сила, яка провела акредитацію, а потім відмовилась
пускати журналістів і спостерігачів, це знову ж таки правляча партія «Слуги народу». Причому мотивація була якась дивна, що у зв'язку з карантинними обмеженнями. Але, вибачте, я там бачив у Фейсбуці фотки, фотографії викладали, да? Там десь із за ширми хтось фотографував. Так, так, так. Ну, але, ну, звісно, вже в приміщенні знаходиться більше передбаченої кількості людей, і допустити журналістів, тим більше, що деякі журналісти там були присутніми, але я так розумію, що це були якісь там дуже близькі мас-медіа до правлячої партії, яких допустили. Коли так непрозоро відбувається, це вже виникають питання. І мені тут не зрозуміла бездіяльність територіальних виборчих комісій, бо вони мають право делегувати своїх представників на подібні заходи будь-якої політичної сили для того, щоб, ну, перш за все, знати, що воно насправді відбулося. Угу. Бо у нас раніше, я не хочу казати зараз, ми такого не помітили, але раніше, навіть у 2015 році, були випадки, коли деякі партії подавали результати зборів конференцій, а насправді їх не проводили. Це висування з порушенням, і такі політичні сили повинні були отримати відмову в реєстрації. Зараз всі провели, але не зрозуміло, чому не прозорий був цей процес. Що приховувати, коли це ж не засідання, на якому вирішуються якісь там стратегічні питання розвитку, ну, там, це і так далі. Така річ, це абсолютно, да? Формальна річ, на якому просто йде висування списку кандидатів там і представників на посади місцевих голів. І все. Це формальна зустріч. Або там насправді є що приховувати, є, можливо, внутрішній конфлікт всередині партії. Ми всі дуже добре розуміємо, що монобільшість у нас ніяка не моно, насправді дуже неоднорідна маса, в якій є кілька центрів тяжіння. І, можливо, тут от саме з цим і пов'язано. Бо, наприклад, в інших регіонах от у нас є ситуації, коли правляча партія проводила дві паралельно конференції для частини області однієї і для другої частини. Бо вони контролюються різними кланами. А наскільки це законно? Ну, в принципі, якщо це по формальних ознаках підпадає під вимоги Виборчого кодексу, то тут нічого незаконного немає. Але це вказує на проблеми всередині самої партії. Ну, це такі політичні питання. Так, тобто, так. І це можна поставити на, от, в один рядочок, от, після зняття кандидатури в Харківській області, коли на довиборах до Верховної Ради, коли правляча партія розуміла, що їх кандидат не виграє, вони вирішили раніше знятися. І висловлювання того самого голови фракції Рахамія про те, що їм зараз вигідно навіть програти вибори, для того, щоб не втручатися фактично в процеси на місцевому рівні, це знову виглядає так, як невпевненість. Тобто монобільшість насправді не впевнена в результаті. І вони побоюються втратити ще більше голосів, іміджу завдяки програшу. Тому і от зараз таке кажеться. Але я хочу просто вам сказати, навіть якщо монобільшість програє повсюди, а ми можемо прогнозувати, що по мегаполісам, крім Кривого Рогу, Маріуполя та Запоріжжя, у них, в принципі, шансів у їх кандидатів немає. Ну, скажімо так, дуже мало шансів. Дуже давайте, мало. В ради вони зайдуть. Ми говорити ніколи не можемо. Звісно, в ради вони зайдуть. Mm-hmm. Вони будуть мати великі депутатські фракції в місцевих радах. Але вони не отримують посади місцевих голів. І це виглядає як певна поразка з політичної сили, яка мала таку широку підтримку ще рік тому, там, я маю на увазі, на парламентських виборах. Ну, тому це звичайна, до речі, практика для будь-якої правлячої партії. Можемо згадати і нашу Україну, звісно, і там партію регіонів, кого завгодно. Але у нас ніколи не було такої централізації, як зараз. Навіть при партії регіонів? Так, не було. Централізація, особливо це відчувається після 5 років децентралізації, коли місцевий рівень отримав великі збільшення бюджетів, нові повноваження. І зараз ми бачимо, як це все поступово. Ніхто офіційно не декларує згортання децентралізації, а вона йде. Ні, навпаки, я навіть скажу, після оцього зміни районування у нас декларували, що навпаки завершений процес децентралізації. Але, пані Станіславе, не так багато часу лишається, буквально кілька хвилин. Не можу вас не спитати про районні комісії. Да? Чи вони сформовані, чи там дотримані сроки. Як вони взагалі працюють? І взагалі
взагалі? От хто більш, скажімо так, головний? Хто цар гори? Це міська комісія, там, я не знаю, обласна, чи все-таки у районах саме і буде вирішуватися оцей результат виборів? У нас на місцевих виборах треба розділяти рівні територіальних комісій. Обласна і районна – це один рівень, міські, сільські, селищі – це другий рівень. Чому? Тому що обласна і районна, вони встановлюють результати тільки по цих двох радах – обласній і районній. А міська, сільська, селищна, вони встановлюють результати от по відповідних радах, а по обласним і районним – тільки підсумки, вони проміжне. Проміжна інстанція, яка потім передає підсумкові протоколи у відповідні районні або обласну комісію. Тобто ієрархія у них так, горизонтального типу. Обласна не є комісією вищого рівня для там районних, міських і так далі, бо вона просто по регіону охоплення називається обласною, а опікується одним єдиним видом – виборами до обласної ради. В районній комісії там трішечки складніша ситуація. Вони ще і утворюють підлеглі комісії сільські, селищні, міські. То там є ще й вертикальна ієрархія, і районна з обласною приблизно мають однакові повноваження. У районної просто їх більше в сенсі організації, роботи і утворення комісій нижчого рівня. А у нас все одно головними залишаються сільські, селищні, міські в тому сенсі, що вони отримують всі протоколи від дільничих до себе, обробляють, опрацьовують, по якихось встановлюють результати, по якихось підсумки і передають їх далі в обласні і в районі. Тому головні такі вузькі місця саме в сільських, селищних і міських комісіях. Щодо районних, у нас була добра можливість поспілкуватися з усіма сім'ю комісіями районними на Дніпропетровщині. Хочу сказати, що у нас вони достатньо професійно працюють. А поки що питань ми до них ніяких не маємо. Ну, навіть вони працюють дещо ефективніше, ніж обласна, наприклад, комісія. А з чим ви це пов'язуєте? Я думаю, що просто там менше політики, можливо. Можливо, там була більша кількість фахових людей з самого початку, які з досвідом зайшли в роботи ці комісії. Ну і плюс, як комісія по статусу трішечки нижча, вона все одно, ну, умовно, це неофіційно, там вони розділяються. В цих комісіях люди більш ретельно готуються, вони більше готові до якихось новел законодавчих, вони здатні самонавчатися краще, ніж ті, хто вважає себе вже такого високого рівня професіоналами і потрапили в обласну комісію. Те, що я казав, царь-гори. Пане Станіславе, на жаль, не лишається у нас часу. Будемо спостерігати за перебігом виборчого процесу. Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою Комітету виборців України Станіславом Жолодєвим. На все добре.